країни. Сьогодні у нас хороша новина. Наші захисники просуваються на Київщині, повертають контроль над українською територією. Звільнили Ірпінь. Молодці. Вдячен кожному і кожній, усім, хто працював на цей результат. Окупантів відштовхують від Ірпеня, відштовхують від Києва. Проте все ж зарано говорити про безпеку в цій частині. Сьогодні з лідерами держав-партнерів був дуже активний дипломатичний день. Прем'єр-міністр Британії Джонсон, прем'єр-міністр Канади Трюдо, канцлер Німеччини Шольц, прем'єр-міністр Італії Драгі та президент Азербайджану Ільхам Алієв домовились з Британією про ще більшу підтримку.